say your name. My name is Anyuta. And you have a funny story for us. Okay, the story about the girl who wanted to came to... Oh, you can speak in Ukrainian. You can speak in Ukrainian. Okay. Це історія про дівчину, яка вирішила приїхати до свого хлопця в Львів, при цьому не попереджуючи своїх батьків. Вони вигадали багато історій про цього хлопця і розповіли їх поліцейським, які о 4-й ранку того ж дня, наступного дня фактично, приїхали до нас в будинок. В квартиру з ганс, з пістолетами, автоматами, і запитували нас, де ці люди. Вони намагалися знайти їх у нас в квартирі. Виявилося, що кілька людей з нашої квартири знають їх особисто, намагалися розібратися з цим усім, але спочатку ми запідозрили, що це могли бути якісь не ті люди, не ті поліцейські, тому ми зателефонували поліції, щоб дізнатися, чи це справді так. Чи це справжні поліцейські, і невдовзі до нас приїхала ще одна машина поліцейських. Ми мали біля будинку три машини поліцейських. Дві машини поліцейських. Сім. Сім плюс ще одна машина. Сім людей поліцейських та батьків, які невдовзі почали плутатись в своїх же ж свідченнях. Там був щасливий фінал, думаю. Паша, який був фінал? Ми вижили. Так, ми вижили, це добре. Ми подружилися з поліцейськими і все було добре. Вони невдовзі поїхали. Да. Да. That's all.